А напередодні Петро Порошенко підписав закон про реінтеграцію Донбасу. На засіданні військового кабінету президент доручив командуванню армії підготувати варіанти нової стратегії. Її, а також кандидатуру командувача об'єднаних сил до 1 квітня мають запропонувати міністр оборони Степан Полторак і начальник генерального штабу Віктор Муженко. Водночас президент підкреслив, що попри все, Україна, як і раніше, виступає за мирне розв'язання конфлікту. Цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі і політико-дипломатичним шляхом повернення цих територій. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей.